наче моя дружина побачила оголошення на Фейсбуці десь і запропонувала весело з дітьми провести час, тому що, як правило, вдома зовсім інші проблеми, там котлети жаряться чи ще щось таке, а тут ніби святка, окрема атмосфера, чиста для спілкування з дітьми. Робота з будиночками, малювання глазурю з дітками з будиночками. Також ми з дітками робили кокосове молочко в центрі Вінниці. Це ми розбивали кокос, робили кокосову стружку самостійно, було дуже весело. Також була проведена робота з психологом. Дуже дякую Анатолію Бруню, що він деякі такі поради робить і цікаві. Я потім їх стараюся застосовувати одразу на практиці і дійсно допомагаю. Ну, я дізнався багато нових моделей поведінки у відносинах з дітками та з дружиною. Певні вже конфліктні ситуації стараюся якось зладжувати. Скандали вже не такі серйозні, як інколи могли бути. У мене дітки якраз сіблінги, в них 1,5 року різниці, вони дуже активно між собою конкурують. І зараз більше якось доводить, ну, виходить краще ці конфлікти гасити і нівелювати. Цікавий досвід по спілкуванню з іншими людьми, прийняття досвіду інших татусів, можливо, певні поради від них, також робота з психологом. Він допомагає якісь прийомчики робити в спілкуванні там, з дітками, з дружиною. Завдячую новими знайомствами, можливо, з іншими татусями, просто обговорення з іншими людьми, навіть інших вікових категорій, тобто не однолітків, про такі болючі для всіх теми, актуальні татусів, виховання дітей, підлітків, стосунки між чоловіком і дружиною. Ну, класний проведений час, емоції, враження, гарні враження. Учасник Артур звернувся до нас з таким запитом, що йому було дуже цікаво, скільки потрібно проводити якісного часу зі своїми дітьми. Насправді я йому пояснив про те, що цього часу потрібно не так вже й багато, але що він повинен бути регулярний.